26 понедільник. Ну як ви вчора тут бігали кури, там ще грабалися утки. Ну як би ще вчора виривала я редьку на огороді. Ну як би ще, ребята, вчора я убралась позавчора в курятнику. І то, що було убрано, подстилка із листя ореха і фруктових дерев, вона була убрана і от сюди благополучно внесена в ґрунт, в почву. А сейчас вот такая прекрасная картина. Ветер восточный, северо-восточный. Клубничка наша під снігом. Є даже це, що розанна ще в краю, ще з цвітом і з ягодкою. Наша розанна. Вона не ремсорт, просто сорт клубники рішив цвісти. Непонятно, почему змінилась матриця. А тут у нас саджанці клубники, які були висаджені дуже поздно, буквально десь неділю назад. Капуста остається. І от сніг. Дує, надуває галоші. А ведь все-таки хорошо, що я убралася в курятник і змінив подстилку. Це все очень прекрасно. На градуснику 1 градус мінус був, а зараз просто 0. Капуста, вона не мерзла. Пошли, подивимося, що там у нас робиться на хазяйстві. Георгины остались в землі. Їх можна навіть зараз викопати, ґрунт не промерз. І тут клубничка наша знаходиться під ветками, як підсніжники. А от вчора вечором у нас тут випасалися курочки. Не було. Курочки, міні-м'ясні опаліві, білохвості і бреси. Поїдали гарчицю. Пасуться, яка красота. Це ті кури, які їдять в раціоні в них 60% грубосочного корма. Все, це останні остатки сидората гарчиці. Можна сказати, що ми благополучно скормили птиці це все. Піднялась я на чердак і взяла з мішка листя. Взяла листя, тут і орехів, і якоїсь вишні, але в більшій частині це листя ореха. Ну можна. Ти ж зайнята зараз. Це мій любимий качур. Оце мій любимий качур. Ай, вивернув воду. Ну я водою приношу теплу. Це той качур, який був приобретен прошлый год яйцом. Нюрнберзький отак, крупний. Різала його, їх було 3 качура. Ще різала 3 качура і показувала вам вес. Також новий зритель оговорився про Вітальку. А от этот вот Віталька, який заінкубірувався, тоже із хозяйства. Ми получили яйця і вилупив всього лиш 1 утенок. Є в мене відео, я вам скидувала ссылочку. І є у нас уточки. Уточки 2 штуки, які я купила. З доставкою було 500 гривень. Взяв. От вони посередині, оці уточки, бачите?